Це відео створено ентузіастом своєї справи, і поки що немає партнерів для рекламної інтеграції. І я буду дуже радий, якщо я такого знайду, кому відгукуються подібні відео. Одна з головних особливостей кінематографії, яка відрізняє її від фотографії, живопису чи ілюстрації, полягає в тому, що кіно створює ілюзію руху. Те, наскільки плавним або навпаки різким виглядатиме цей рух, багато в чому залежить від одного з найважливіших параметрів камери – кута затвора або витримки. У цьому відео ми розберемося, що таке кут затвора, чим він відрізняється від витримки, а також подивимося, як різні режисери використовували ці налаштування для створення цікавих візуальних ефектів у своїх фільмах. Щоб краще зрозуміти принцип роботи затвора, уявіть собі відео не як єдиний безперервний потік, а як послідовність окремих фотографій, кадрів, які відтворюються настільки швидко, що наш мозок сприймає їх як рух. Саме кут затвора визначає, скільки розмиття руху буде в кожному окремому кадрі. Наприклад, кут 360 градусів створює сильніше розмиття. Коли персонаж рухається, за ним тягнеться своєрідний шлейф. А ось кут 45 градусів, навпаки, робить кожен кадр набагато чіткішим, різкішим, а сам рух більш уривчастим. Але що ж таке кут затвора насправді, і звідки беруться ці значення? У старих плюкових камерах зображення утворювалося тоді, коли світло проходило крізь об'єктив і потрапляло на кадр плівки. Між об'єктивом і плівкою знаходився диск, що обертався. Він називається затвором і визначає, скільки світла проходить до плівки. У більшості класичних кінокамер цей механічний затвор можна було відкривати під різними кутами, приблизно від 11 градусів до максимуму 180 градусів. Сучасні цифрові кінокамери вже не мають такого механічного обмеження і дозволяють встановлювати кут затвора програмно, аж до 360 градусів. Кут затвора показує, яка частина повного оберту затвора залишається відкритою для проходження світла. Наприклад, якщо встановити 45 градусів, це означає, що затвор відкритий лише на 45 градусів із повного кола в 360 градусів, а решту 315 градусів він залишається закритим. Світло потрапляє на плівку тільки в той короткий момент, коли відкрита частина проходить перед нею. Через настільки короткий час експозиції кожен кадр буквально заморожує мить, тому в ньому майже немає розмиття руху. Коли такі чіткі кадри відтворюються один за одним, рух починає виглядати різким, уривчастим і трохи смиканим. При цьому навіть дрібні деталі руху залишаються дуже чіткими. Тепер уявімо протилежну ситуацію. Ніби затвор можна було повністю відкрити до 360 градусів. У цьому випадку кожен кадр експонувався б значно довше, а отже, на сенсор або плівку потрапляло б набагато більше світла. Через довший час експозиції камера встигає зафіксувати більшу частину руху. Тому кожен окремий кадр отримує значно сильніше розмиття. Коли така послідовність кадрів відтворюється, рух здається більш плавним, м'яким і навіть трохи тягучим. Дрібні деталі вже не виглядають такими різкими, а ніби розчиняються в русі. Обидва ці варіанти, і 45 градусів, і 360 градусів, зазвичай сприймаються як стилістичне перебільшення. У першому випадку рух виглядає занадто ривковим, у другому – надто розмитим. Саме тому золотою серединою вважається кут затвора 180 градусів. Для людського ока саме він створює найбільш природне відчуття руху. Саме тому переважна більшість художніх фільмів знімається із затвором 180 градусів. Більшість сучасних цифрових камер також дозволяють змінювати параметри затвора. Але, на відміну від старих плівкових камер, тут уже нічого механічно не обертається. Замість цього камера просто змінює час, протягом якого сенсор збирає світло для кожного окремого кадру. Якщо коротко підсумувати, менший кут затвора пропускає менше світла, робить зображення різкішим, а рух більш уривчастим. Більший кут затвора пропускає більше світла, додає сильніше розмиття руху та робить його візуально плавнішим.
Якщо ви користуєтеся не професійною кінокамерою, а звичайною відеокамерою, DSLR або беззеркальною камерою, швидше за все, замість кута затвору ви побачите налаштування витримки. Насправді, обидва ці параметри описують одне й те саме явище, але роблять це по-різному. Кут затвора показує, яка частина оберту затвора відкрита для проходження світла. Витримка ж показує час, протягом якого кожен окремий кадр експонується. Існує просте правило, яке допомагає отримати еквівалент кута затвора 180 градусів. Візьміть частоту кадрів, з якою ви знімаєте, і помножте її на 2. Наприклад, якщо ви записуєте відео з частотою 25 кадрів за секунду, то витримка має становити приблизно 1/50 секунди. Саме тому в більшості уроків із налаштування камер рекомендують використовувати витримку 1/50 під час зйомки в 25 кадрах на DSLR або беззеркальні камери. Недолік використання витримки полягає в тому, що кожного разу, коли ви змінюєте частоту кадрів, доводиться заново перераховувати і змінювати витримку. Багато операторів прагнуть зберігати однаковий характер розмиття руху протягом усього проєкту. Саме тому вони працюють із кутом затвора 180 градусів. На професійній кінокамері достатньо один раз встановити це значення і більше нічого не потрібно змінювати. Неважливо, чи ви знімаєте в 24, 33 або навіть 200 кадрів за секунду. Камера автоматично збереже однаковий характер руху. А ось якщо ви працюєте через витримку, її доведеться змінювати щоразу після зміни FPS. Наприклад, при 24 кадрах за секунду для еквівалента 180 градусів потрібно встановити витримку 1/48 секунди. Перемикаєтесь на 60 кадрів за секунду, вже потрібна 1/120. Якщо ж знімаєте зі швидкістю 200 кадрів за секунду, доведеться використовувати витримку 1/400 секунди. Саме тому кут затвора настільки зручний. Він автоматично підтримує однаковий вигляд розмиття руху незалежно від того, яку частоту кадрів ви обираєте. Можна сказати, що він сам виконує всі ці розрахунки за вас. Є ще одна причина, чому професійні оператори часто працюють саме з кутом затвора. Він дозволяє дуже точно налаштовувати експозицію. Наприклад, деякі оператори, які знімають у 24 кадри за секунду, встановлюють кут не 180 градусів, а 172,8 градусів. Чому саме таке дивне число? Справа в тому, що в багатьох країнах електромережа працює з частотою 50 Гц. Якщо використовувати стандартні 180 градусів, окремі джерела світла можуть почати мерехтіти або створювати небажаний строп-ефект. А кут 172,8 градусів дозволяє уникнути цього мерехтіння та отримати чистіше зображення. Тепер давайте подивимося, як різний кут затвора використовується не лише з технічної точки зору, а й як художній інструмент. Перший приклад показує, як вузький кут затвора допомагає створити відчуття напруги, хаосу та паніки. Саме такий підхід використали у фільмі «Врятувати рядового Райана». Режисер Стівен Спілберг говорив, що його метою було не зробити війну видовищною чи захопливою. Він прагнув максимально наблизити глядача до того, що насправді переживали солдати на полі бою. Усі дослідження та підготовка були спрямовані саме на це. Сцена мала виглядати жорстоко, вона мала бути чесною. І саме тому вона не могла виглядати красиво. Оператор Януш Камінський зняв більшу частину знаменитої сцени висадки в Нормандії з кутом затвора 45 градусів або 90 градусів. У поєднанні з ручною камерою це зробило зображення набагато різкішим, нервовішим і додало сцені відчуття документальної реальності. Такий вузький кут затвора особливо помітний під час вибухів. Якщо поставити кадр на паузу, можна побачити окремі піщинки, що розлітаються в повітрі. Через дуже короткий час експозиції майже відсутнє розмиття руху, тому кожна піщинка залишається чіткою і різкою. Саме ця дрібна деталізація робить сцену ще більш жорсткою, фізично відчутною та реалістичною. Цифрові кінокамери відкрили перед операторами нові можливості, яких не було в епоху плівки. Однією з них стала можливість використовувати кут затвора більше 180 градусів. Одним із перших відомих прикладів такого підходу вважається фільм «Співучасник» Майкла Манна. Використання дуже широкого кута затвора вирішувало одразу два завдання. По-перше, камера отримувала значно більше світла. Завдяки цьому команда змогла знімати нічні сцени на вулицях міста навіть у дуже темних умовах, де зазвичай
просто не вистачило посвітлення. По-друге, це суттєво вплинуло на атмосферу кадру. Місто стало виглядати більш м'яким, трохи розмитим, ніби огорнутим світлом і серпанком. У результаті Лос-Анджелес перестав бути просто декорацією. Він сам став повноцінним персонажем фільму. Це чудовий приклад того, як технічні налаштування камери можуть безпосередньо впливати на емоційне сприйняття простору. Оператор Джон Меттісон також дуже цікаво працював із передачею руху у «Гладіаторі». При зйомці бойових сцен він поєднав дві різні техніки. Перша – це вузький кут затвора 45 градусів. Завдяки йому удари мечі виглядали максимально різкими і агресивними. Кожен рух клинка ставав чітким і відчутним, що значно підсилювало напругу бою. Але одночасно він використав ще один прийом, який взагалі не пов'язаний із кутом затвора. Щоб створити ефект сповільненого, майже сюрреалістичного руху, окремі сцени знімалися лише з частотою 6 кадрів за секунду. Через таку низьку частоту кадрів кожен кадр експонувався значно довше. У результаті будь-який рух сильніше розмивався. Після цього кожен із цих 6 кадрів дублювали 4 рази за допомогою технології степ-принтінг, щоб отримати стандартні 24 кадри за секунду. Поєднання цих двох абсолютно різних підходів – різкого вузького кута затвора та низької частоти кадрів із подальшим дублюванням – дозволило створити дуже незвичне відчуття руху. Батальні сцени перестали бути просто реалістичним відтворенням бою. Натомість вони почали передавати його емоції, хаос і внутрішні переживання персонажів. Саме це зробило стиль «Гладіатора» таким впізнаваним і сильно вплинуло на кінематограф початку 2000-х. А зараз звучить рекламна вставка, але це лише у оригінального автора. Якщо вам цікаві подібні переклади, то я буду дуже вдячний за вашу підтримку через будь-який із ресурсів. Це допоможе робити переклади частіше. Один із режисерів, чию творчість я особливо люблю, Апічатпонг Віраситакл. У своїх роботах він досліджує пам'ять, спогади та людське сприйняття, використовуючи камеру і саму форму кіномови абсолютно нетиповими способами. Його фільми часто нагадують сон, у якому реальність і уява майже непомітно переходять одна в одну. Оскільки сьогодні ми говорили про розмиття руху, рекомендую звернути увагу на його експериментальну короткометражку «Ashes». Вона була знята на стару плівкову камеру з ручним приводом, що надає зображенню дуже своєрідної пластики руху. Також можете подивитися його дебютний повнометражний фільм «Mysterious Object at Noon». Це незвичне поєднання художнього та документального кіно, у якому через історії звичайних людей поступово розкривається частина історії Таїланду. Саме за можливість відкривати для себе такі нестандартні й авторські фільми я й люблю користуватися Мубі. Скористайтеся посиланням у описі та отримайте 30 днів безкоштовного перегляду. Ну а на цьому все. Як завжди, велика подяка всім патронам, які підтримують канал. Саме завдяки їм ці відео можуть виходити регулярно, а вони самі отримують доступ до нових випусків раніше за інших і без реклами. Дякую, що дивилися. До зустрічі в наступному відео.